Українські співаки не лише підкорюють європейські сцени, вони часто підтримують своїми концертами наших військових на фронті. І саме про це ми говоритимемо з наступною нашою гостею, співачкою Іриною Федишин. Я вітаю вас, пані Ірино, слава Україні! Героям слава! Допомога Збройним силам України – це головна мета вашої діяльності на сьогодні. Ви називали суми, які вдалося зібрати для Збройних сил, це понад 900 тисяч євро. Ці гроші спрямовані на якісь конкретні запити? І якщо так, то з якими бригадами ви співпрацюєте і на що саме для них збираєте? Звісно, тобто одна справа – зібрати кошти, інша справа – їх освоїти, правильно розподілити і закупити те, що хлопцям потрібно. На ці кошти куплено вже понад 110 автомобілів, серед яких є спецтехніка, навіть вдалося було і військові катери, так, навіть БТР придбали для наших військових. Звісно, і дрони, і тепловізори, багато всього. І працюємо з різними бригадами. У мене немає конкретної якоїсь одної бригади, якою я опікуюся. До мене звертаються часто хлопці з різних бригад, пишуть мені приватно, тому що я людина публічна. І вони просто бачать, що я допомагаю. Вони навіть лишають коментарі в Фейсбуці під постами, де залишають свої контактні дані із проханням допомогти. Якщо в нас є така можливість, ми, звичайно, беремо запит в роботу і закриваємо його. Тобто є концертна діяльність, кошти, які вдається збирати. Ми за ці кошти купуємо те, що потрібно нашим захисникам. Тобто якщо на початку моєї діяльності волонтерство виглядало таким чином, що, наприклад, відкривали так, просили людей скидатися, донатити, кидати на карточки кошти, то зараз я виїхала на третій місяць війни за кордон і змінила схему волонтерства. Зрозуміла, що це людям важко постійно донатити. І просто почала робити це своїми силами, співаючи, збирати кошти і закривати запити хлопцям. Угу. Тобто я правильно зрозумів, що якогось конкретного напрямку, куди їде техніка, куплена на зібрані вами кошти, немає? Звісно, що це все передова, це тільки гарячі точки. Тобто якщо хлопці звертаються, що десь вони ще тут готуються, то ми кажемо, що тільки допомагаємо хлопцям, які вже там, яким вже потрібно. І я дуже вдячна волонтерам, які зі мною працюють, багато людей, які допомагають я тільки переганяти і особисто доставляють хлопцям на передову. Ну і, зокрема, зовсім нещодавно я була на передовій хлопців, хотіла особисто з ними зустрітися, ближче познайомитися, тому що, знаєте, є дуже багато хлопців, яким я навіть співаю онлайн, виходжу з ними на контакт ввечері, ми спілкуємося, співаю їм пісні, отак підтримуючи. А тут була просто можливість поїхати туди, і мене ця поїздка дуже зарядила. У нас якраз було 7 автомобілів з благодійного туру в Португалії, і ми ті автівки везли хлопцям, крім того, що і дрони були, їхали не з порожніми руками. Ну, це було дуже багато емоцій. Ми і так знаємо, що треба допомагати, але ця поїздка надихнула, мотивувала ще більше включатися в роботу. Що й робимо? Працюємо на всі 100 задля перемоги. А отакі концерти, як ви кажете, на передовій, наскільки, на вашу думку, вони потрібні військовим? Наскільки велика у них необхідність в таких концертах? Пані Ірино, ви мене чуєте? Я вас чую, так, тільки трошки зависаю. Ага. Ви мене чуєте? Наскільки велике значення, як ви думаєте, у таких концертів на передовій для військових? Побувавши там, я відчула, що це надважливо. Надважливо. Я навіть не очікувала для себе, що це буде так багато емоцій, це буде так багато вражень. І в мене, і в хлопців. Вони, їхні очі горіли, вони посміхалися, вони дійсно десь трошки на якийсь певний час, на тих 20 хвилин, півгодини виступу, трошки відволіклися. Тому я закликаю просто всіх артистів, в яких є така можливість, підтримати наших військових, співати для них, тому що для них це важливо. Їм важливо відчувати не тільки підтримку автомобілями, дронами, але важливо відчувати нашу увагу, наше тепло, слова вдячності і підтримки. А от під час таких концертів, до речі, яких пісень частіше просять військові? Якихось бадьорих для підтримки бойового духу чи, наприклад, навпаки, ліричних? Я
Пані Ірино? У нас, мабуть, проблеми зі зв'язком. Чи чуєте мене? Ну, насправді, я сама будую собі програму, вже дивлюся по відчуттях, розумію, що хлопцям треба давати щось таке більш... Так, мене чути? Так, так, зараз алло, добре алло. Чути, кажіть. Алло, мене чути? Так. Прийом, прийом. Так, так, так. Сама вибудовую свою програму, але, знаєте, вже дивлюся по ситуації, по їхніх емоціях. Звісно, що стараюся включати в програму пісні, які підбадьорюють, які додають настрою, і щоб хлопці трошки відпочили. Так що таке. А загалом, чи змінюється реакція і запит аудиторії з часом? І от де найважче морально виступати вам? Ви знаєте, зараз такий насправді час, що кожен концерт, він настільки особливий і настільки відрізняється по емоціях. Тобто кожного разу я думаю, як вибудувати програму, як спілкуватися з глядачами. Тому що на передовій це одна історія. Тут зараз, до речі, в мене триває благодійний тур містами України. Це зовсім інша історія, як ти спілкуєшся з людьми і що ти хочеш до них донести, так, щоб вони теж трошки відпочили. І тим не менше, щоб ми не забували включатися, а не забували донатити, тому що це є важливо. За кордоном це ще інша історія, тому що там живуть наші українці, так, все ж таки там не літають ракети, і там треба теж старатися так донести програму, щоб люди максимально прониклися і, звісно, не забували про те, що треба допомагати і підтримати українців. Тому кожен концерт дуже особливий. Зараз, до речі, ці концерти, які тривають в Україні, ви знаєте, також, звісно, стикаюся з такими моментами, що це дуже така тонка грань, тому що, на жаль, в Україні дуже багато горя, дуже багато біди. На жаль, ми втрачаємо кожного дня найкращих наших хлопців, дівчат, це, звісно, дуже боляче. І часом виникають такі питання, чи на часі ці концерти, чи потрібно їх робити. І я вважаю все ж таки, що потрібно робити, тому що завдяки тим концертам збираються кошти. Але я розумію, що ці концерти не можуть бути такими, як в мирний час. Тобто, знаєте, це таке відчуття того, що має бути все ж таки стримано, виважено. Ці концерти для того, щоб підбадьорити людей духом. Ці концерти для того, щоб вшанувати пам'ять нашим героям, подякувати нашим хлопцям, тому що на моїх концертах постійно присутні також і військові. Я їх запрошую, завжди рада бачити, які проходять реабілітацію. Вони є також присутні всі в залі. Тому це потрібно робити. Тому я всіх чекаю. До речі, у мене ще є декілька міст попереду. Сьогодні у нас Новояворівськ, попереду ще Луцьк, Одеса, Вінниця, Житомир. А вже потім відправляються з гастролями за кордон. Тому всі українці, які мене зараз чують, я чекаю вас в таких країнах, як Німеччина, як Англія, Італія, Португалія. Список концертів є в соціальних мережах. Приходьте, тому що це важливо. Разом будемо робити добру справу. Скажіть, а от після цього турне, які у вас плани? Ну, чи не буває у вас моментів емоційного вигорання певного? І як ви з цим справляєтесь? Звісно, я жива людина, є моментами, що приходить якийсь сум від цих всіх новин, яких читаєш, але воно якось мені швидко проходить, тому що я зразу згадую, що у нас є хлопці, які там чекають, які там в рази важче, і збираються духом, знаєте, і розумію, що ми не можемо розслаблятися. От зараз це не час. На жаль, на скрині війна. І кожен з нас має робити все, що в його силах, щоб допомогти і щоб приблизити нашу перемогу. Ну, у мене свій фронт, такий культурний, і насправді зрозуміло, що це дуже важливо. І навіть зараз вже пройшов більше року війни. Я настільки поглинула волонтерство в допомогу хлопцям, закупівлі те, що їм потрібно, що навіть десь трошки, чесно кажучи, відійшла від творчості. Тому що постійно всі думки і всі справи постійно на зв'язку з хлопцями, як купити, як пригнати і таке інше. Але розумію, що треба і писати пісні, тому що це важливо, співати і підтримувати. Треба також і дарувати щось нове глядачам. Пані Ірино, я вам дуже дякую, що приділили нам час, і дякую вам, власне, за все, що ви робите. Це була Ірина Федишин, співачка.
Дякую вам дуже.